Вітаю. У прямому ефірі новини на телеканалі ЮА Одеса. Про події у місті та області розповідатиму я, Олеся Ігошина та наші кореспонденти. У Київському райсуді допитали свідка у справі Петроса Саркісяна, екс-директора спортивно-оздоровчого табору «Вікторія». До трибуни запросили начальника караулу 6-ї пожежно-рятувальної частини ДСНС Сергія Бурдейного. Свідок розповів, що відбулося, коли він прибув на місце пожежі. За його словами, о 20:40 дерев'яні будиночки палали повністю і не було змоги до них підійти. Слабий тиск був води, не було можливості організовувати безперебойну подачу води. Також пішли смотрети водойом. На водойомі була кришка, яка теж требувалось время, щоб її срезати і відкрити, так як доступу і під'їзду не було на даний водойом пожежний. Но все равно туда заглянуть, ну, мы туда заглянули, там процентов на 30 он был где-то закрыт. Все же на месте до сих пор. Почему мы законность не соблюдаем, я не могу понять. Они даже в глаза не видели этот колодец. Говорят о какие-то, там невозможно металлическая крыша, чтобы была, вы это понимаете или нет, конец концов. Позицію обвинувачення ви дізнаєтеся з наступного випуску. Її нам обіцяла прокоментувати прес-секретар Одеської обласної прокуратури Інна Верба. Нагадаємо, пожежа у дитячому таборі «Вікторія» сталася у ніч з 15 на 16 вересня 2017 року. Тоді згоріла двоповерхова дерев'яна будівля, де відпочивали 42 дитини – учасники танцювального колективу «Адель». Внаслідок пожежі загинули троє дівчат. У Рішельєвському ліцеї міста Одеси презентували новий освітній проєкт «Вчитель плюс». 60 педагогів регіону викладатимуть у режимі онлайн для учнів шкіл Одеської області, де наявна кадрова нестача. Планується, що протягом цього навчального року до проєкту приєднаються близько 60 навчальних закладів. Надалі ж скористатися дистанційним навчанням зможе будь-яка школа міста Одеси. Ось так вчителька Рішельєвського ліцею проводить онлайн-урок для учнів 7 навчальних закладів Одеської області. В будь-який момент може підключитися будь-яка школа, яка захоче послухати, почути або в запису переглянути ті уроки, які ми будемо транслювати. Ми маємо надсучасні технології і вже стираються всі кордони. І неважливо, в якій місцевості навчається дитина, вона завжди буде мати доступ до найкращої, найякісної інформації освітньої і може спілкуватися із вчителями, фахівцями, неважливо від того, де викладає цей вчитель. Вони є досить корисними через те, що, по-перше, вони є інформативними, вони дають інформацію в певному викладенні, і вони дають нам певну оптику, тому що коли я навчаюся в звичайному класі, я слухаю свого вчителя, я читаю підручник, я маю одну точку зору, а тут я бачу трохи іншу точку зору на той самий предмет, можу щось зрозуміти глибше, якось глибше це використати». На проєкт «Вчитель плюс» обласна адміністрація закупила обладнання вартістю 30 мільйонів гривень. Для проведення онлайн-уроків в Рішельєвському ліцеї створили мережу кабінетів дистанційної освіти. Я попрошу зараз Липецький НБК спосіб зміни внутрішньої енергії. Напишіть, будь ласка, в чаті. Спосіб зміни внутрішньої енергії. Тепер, коли є такі онлайн-уроки, я навіть коли заболію або... по каким-то причинам не смогу прийти в ліцей, я завжди смогу посмотреть со своїми однокласниками этот же урок в режимі онлайн і догнать всіх своїх однокласників по програмі. Зависить від самого ребенка, буде ли він ежедневно сам совестливо включати ці уроки і все домашнє завдання повністю робити, ведь перевіряючого, по суті, нет. У 2019 році проєкт планують запровадити в інших областях України. Ксенія Процепова, Сергій Коняхін, ЮА Одеса. В Одесі на кінцевій зупинці трамвайного маршруту номер 18 на Куликовому полі встановили інформаційне табло, що показує час прибуття вагона, напрямок руху і номер маршруту. Про це повідомили в комунальному підприємстві «Одесміськелектротранс». Раніше аналогічне табло з'явилося на Старосінній площі. У планах підприємства встановити відповідне обладнання на всіх кінцевих зупинках. Це табло, яке встановили на Старосінній площі. На ньому в режимі реального часу відображається номер маршруту, напрямок та прогнозний час прибуття транспортних засобів.
Одно табло стоит 42 тысячи гривен, эта информация нами публикуется на Прозор. Мы пока приобретаем за счет собственного бюджета. Пассажиры рассказали, чи корисні їм нові інформаційні табло. Вы знаете, эта идея прекрасная. Мне, например, очень нравится табло в Польше, где написано с точностью до секунды, когда будет следующий номер трамвая. Но у нас я как-то не привыкла ими пользоваться. И я здесь не так часто бываю, поэтому... Но вообще эта идея хорошая, конечно. Табло в любом случае удобно, потому что человека, если одессит, то он разберется. Ну, а если приезжают гости города, все равно надо где-то посмотреть. Табло мы планируем установить на магистральных направлениях и в тех точках, где есть такая техническая возможность, то есть там необходимо провести, ну, как вы понимаете, интернет и электроэнергию. Ну, а также там, где мы сможем обеспечить безопасность самим, собственно говоря, самим табло. В ближайших планах установка такого табло в Аркадии, которое будет показывать направление маршрута 5-го трамвая. Рассматриваем технические возможности установки на Тираспольской площади и на улице Черноморского казачества. Ірина Кейделюк, Олексій Росомахін, ЮА Одеса. Наразі це усі новини. Слідкуйте за нами також у YouTube, Instagram та Facebook. Нехай щастить!